Доброго дня, дорогі друзі! З вами Олексій, інтернет-магазин «Спорткоманда». Сьогодні для вашої уваги ми представляємо модель для домашнього користування, бігова доріжка від компанії Vigor, а саме модель 72.2.0. Рекомендую додивитися наш відеоогляд до кінця, буде в середині або в кінці відео, я вставлю промокод на дуже вагому знижку. Ну що, давайте тепер пройдемося по загальним технічним характеристикам даної моделі. І почнемо з ваги самого тренажера. Вага складає 43 кг. І при такій вазі вона здатна витримувати користувача з вагою до 110 кг. Так як доріжка предназначена для домашнього користування, в неї є система складування. Складається вона дуже просто. Однією рукою піднімаємо. Все, доріжка склалася. Щоб розкласти бігову доріжку, ми нажимаємо на амортизатор, і все, і вона собі поступово, тихенько опускається. Нічого складного взагалі немає. Як і обіцяв, ловіть промокод 4890. Бігова доріжка Vigor 72.2.0 має двигун дві кінські сили і розганяється в діапазоні від 1 до 16 км за годину. Розміри самого бігового полотна. В довжину це 115 см, в ширину 42 см. Доріжка має механічний кут нахилу. Регулюється він наступним чином. Тут є три положення. Перше положення. Друге положення. Третє положення. Знайомимося з дисплеєм. Так, складного нічого немає. Будуть відображатися стандартні параметри. Це пульс, калорії, час і швидкість. По керуванню. На рукоятках з лівої сторони є старт-стоп кнопки, з правої сторони регулювання швидкості. Нагадую, електричного кута нахилу немає, він тут механічний. Кнопка старт, відлік в 3 секунди, все, можна працювати. Стоп, вибір програми і ще один режим, ручний режим, де ви можете виставляти свої параметри. Ну що, тепер саме цікаве, тепер будемо тестити дану доріжку. Так, стаємо на бокові частини. Включаємо її. Так, нагадую, у мене вага 75 кг і зріст 1,83 м. Так, 1 км за годину додаємо. Так, ставимо. Ну, давайте кілометрів 9 поставимо. Ходити зручно. Ширини полотна хватає. У мене були сумніви за счет довжини 115 см, але 9 км за годину, я себе комфортно відчуваю. Да, вона не така м'яка, як доріжки з електричним кутом нахилу, але якщо візьмете гарне бігове взуття, то я думаю, цієї проблеми не буде. Друзі, ну що, затестив я тільки що дану бігову доріжку, нагадую, це Vigor 72.2.0. Що можу сказати, двигуна вистачає, користувачі до 110 кг будуть відчувати себе дуже комфортно. По габаритам даної доріжки також цього вистачає, два тренування і ви звикнете до цього всього діла. На даний момент на ринку це самий топ, яка вибрала в собі це ціну і якість. Друзі, наш відеоогляд завершено. Нагадую, доставка по Києву у нас безкоштовна. Відправляємо товар по всій території України. Якщо ви в Києві і хочете затестити якийсь тренажер, будь ласка, чекаємо вас на нашій виставці за адресою місто Київ, вулиця Юрія Іллєнка, 46. З вами був Олексій, інтернет-магазин «Спорткоманда». Слава Україні, слава ЗСУ!